Міжнаціональний діалог національних меншин Закарпаття. Саме під такою назвою в області створена платформа для спілкування представників різних національностей, які проживають на Закарпатті. Установчі збори громадської організації відбулись 5 серпня у Берегівському районі. Радий, що саме Берегівщина стала майданчиком для установчих зборів платформи міжнаціонального діалогу Закарпаття. І впродовж сотні років на території Закарпаття у мірі та єдності проживають представники різних національностей, гармонійно розвиваючи свої культури і збагачують наш край. Важливість створення цієї платформи полягає в тому, що це прямий діалог представників національних меншин та влади. Я думаю, що новина сьогодні створеної організації в тому, що вибудовується чітка вертикаль влади із громадськими організаціями, чого бракувало попередньо. Тобто завжди громадські організації десь самотужки вирішували свої проблеми, працювали в своїх організаціях, в своїх будинках, на своїх власних ресурсах. А сьогодні це дуже приємно, що влада, яка прийшла чи приїздила на Закарпаття, відчула необхідність у спільній роботі в цьому. Єдине, напевно, сьогодні основним моментом таким був, чому я прийняв рішення і прийняв запрошення для участі в відкриття і представлення цієї платформи, це необхідність комунікації влади з національними меншинами. Ми дуже багато про це кажемо, дуже велика кількість, ми знаємо, інсинуацій з цього приводу відбувається саме на території Закарпатської області. Питання України саме в тому, що ми маємо дослухатись до проблем, до питань, до необхідності всіх національних меншин, якими славиться і пишається Закарпаття, щодо мультикультурності, багатонаціональності. Це є родзинкою Закарпаття. Саме влада має дуже оперативно, своєчасно реагувати на ті виклики, які стоять сьогодні перед національними меншинами. Закарпаття – регіон, на якому дуже вдало співіснують та проживають різні національні меншини. Прикладом для співіснування, прекрасного співіснування в Україні – це є Солотвіно селище. Там люди знають 3 або 4 мови кожні. Сусід рано встає і каже: «Юра Гевківанок», йому відповідає, вони дивляться, продовжують розмову вже українською, якся маєш і так далі. Тому такий приклад і те, що кажуть, що там 3 флаги висять, хай висять флаги, це нічого не значить. Це флаг не є державним прапором, а є символ тої меншини, тої спільноти, яка проживає там. І вони, так як в Солотвіні всі вживаються, всі нормально вирішують свої проблеми, по цілому Закарпаттю. Нема такого, що ти румун, ти угорець, ми маємо розуміти друг друга. Маємо надію на те, що спільними діями зможемо просувати загальну мету цього об'єднання. Є позитивні моменти у тому, що саме зараз заснували цю організацію. У сьогоднішні надважкі часи боротьби з епідемією світу дуже добре, що люди беруть за нові починання, за нову боротьбу, за нову допомогу для людей. Голова Закарпатської ОДА запевнив, що влада області максимально сприятиме міжнаціональному діалогові та збереженню спокою. Необхідно унеможливити спекуляції у такій сенситивній сфері, як міжнаціональні відносини. Я з задоволенням на сьогодні на перших установчих зборах саме виступив і відкрито надав свою відкриту руку з проханням, з пропозицією, щоб ми більше комунікували, щоб дійсно була якась ефективність щодо нашої взаємодії. Ми хочемо вирішувати питання разом. Я готовий вислухати. Ми будемо шукати компроміси, ми будемо шукати спільне рішення. Саме головне, що якщо така громадська організація, вона існує, вони формують список своїх питань, ми реагуємо і разом вирішуємо. Напевно, це така філософія цього проєкту і моєго приїзду сюди.